Західноукраїнське дербі Так охрестили другий попередній етап розіграшу Кубка України з футболу, у якому Тернопільська нива приймала івано-франківське Прикарпаття. З перших секунд матчу гості взяли ініціативу гри на себе та пресингували команду господарів. Вже у середині першого тайму жовто-зеленість зрівняли хід поєдинку. Перший тайм, попри чимало гольових моментів у обох команд, завершився з рахунком нуль у другій 45 хвилинці гравці обох команд почали більш фолити та показувати жорстку гру. До 80-ї хвилини зберігалася інтрига поєдинку. Відкрили рахунок прикарпатці за 10 хвилин до завершення гри. Тернополяни намагались відігратись, проте ще раз пропустили. Наставник Прикарпатців грою своїх підопічних задоволений каже: настанови його футболісти виконали у повній мірі. Це є західно в таке українське дербі. І оце друга ліга, кубки, які команди зустрічаються сусіди між областями. Завжди проходив такій безкомпромісній борьбі. І сьогодні ця ігра показала, що дуже багато борьби було, дуже багато стиків було. ну характер був кубковий. Трошки наша команда досвідченіша, і напевне, цим ми їх і взяли. нас багато досвідчених футболістів, які пройшли в до школу, які вже не одної мать зіграли в Кубку України і в чемпіонатах. І я думаю, що ця майстерність це чуть, -чуть вона і дала нам позитивний результат. Наставник не вважає, що його підопічним не вистачило майстерності та досвіду, адже чимало футболістів його команди виступали лише у аматорській лізі. Тому суперник, у якого за плечима чимало поєдинків у професіоналах, мав більше шансів на перемогу. Не вдалося нам забити голи і не вдалося свої ворота залишити в неприкасаемості, скажімо так. так. В принципі, гра рівних соперників хороша гра. але, к сожалению, Прикарпаття ми – мені. Нива Тернопіль припиняє боротьбу за Кубок України з футболу, проте продовжує свої виступи у другій лізі. 31 липня жовто-зелені зіграють на виїзді з Вінницькою нивою. Взяти реваншу прикарпатців. Тернополяни матимуть нагоду 5 серпня в рамках чемпіонату України з футболу.